Відбулось засідання виконавчого комітету, на якому розглянули ряд важливих питань, спрямованих на покращення якості життя громади та розвиток міста. На порядок денний було винесено 21 питання. Члени виконавчого комітету підтримали рішення щодо виплати одноразової соціальної допомоги і допомоги на поховання. Вноситься положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста Сміла та особам, що тимчасово проживають в місті Сміла, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зміни пункт 1.1. Зміни такого характеру: на період воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення матеріальна допомога надається виключно особам з онкологічними захворюваннями, військовослужбовцям, які отримали поранення під час захисту батьківщини, а також особам на відновлення пошкодженого нерухомого майна та особам для придбання або будівництва житла замість знищеного внаслідок бойових дій, терактів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. У зв'язку з цим норми даного положення застосовуються на вказаний період тільки в частині надання допомоги вище зазначеним особам. На засіданні затвердили і мережу закладів освіти, класів, груп на новий навчальний рік. У 2024-2025 навчальному році в місті будуть працювати: закладів загальної середньої освіти буде 11, закладів дошкільної освіти – 10 і закладів позашкільної освіти – 2. Ну а тепер більш конкретно в розрізі кожної категорії. Отже, що стосується шкіл, то очікується, що кількість вихованців буде 6140. Крім того, хочу зазначити, що на базі окремих шкіл, а саме школи номер 3 колегіум, школи номер 6, 7, 10, 11, 12, 15, а також ліцеї лідера, будуть відкриті інклюзивні класи. На базі шкіл 1, 7, 10 та 11 продовжить свою роботу логопедичний пункт. Тепер, що стосується закладів дошкільної освіти. Їх, відповідно, 10. Кількість вихованців прогнозується 1208. Відкриваємо інклюзивні групи в закладах дошкільної освіти 4, 5, 19, 21, 24 та 27. В наступному навчальному році також продовжить свою діяльність групи компенсуючого типу. Це логопедичні групи, групи з затримкою психічного розвитку, санаторні групи та групи для дітей з порушенням зору. Все інше залишається в нас без змін. Також на засіданні погодили місце розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Це земельна ділянка під садибне будівництво, садибним житловим будинком. На території садиби власник ділянки хоче встановити тимчасову споруду для підприємницької діяльності. Ця ділянка вона межує з ринком Шевченківським біля залізничного вокзалу, тому в нього є таке бажання. Розглянули блок питань, які стосувались квартирного обліку і вже без камер питання служби у справах дітей, що забезпечують соціальний захист і права неповнолітніх. З детальною інформацією щодо порядку денного та прийнятих рішень на засіданні виконавчого комітету можна ознайомитись на офіційному сайті Смілянської міської ради.